Восьмигодинний марафон із Кримом у серці. У столиці на Старокиївській горі провели масштабний фестиваль. Неймовірний годинний виступ Джамали, кримськотатарські та українські пісні у виконанні гуртів «Мусафір», «Шатур-Гудур» та «Курбаси», а ще частування, майстер-класи, ярмарка і листи бранцям Кремля та збір коштів родинам політв'язнів. Як усе відбувалося далі? Вікторія Бойко. На Старокиївській горі у Києві кримські емоції. Їх від перших кроків дарує філіжанка запашної кави за кримсько-татарським рецептом. Перші в черзі ті, хто її вже колись куштував. І не раз, зокрема, в Криму до окупації. У мене багато друзів кримських татар, і вони мене часто запрошували на каву і під каву, на розмови всякі, так що я добре знайома з цією традицією. Поруч тривають майстер-класи. Вчать, як власноруч створити собі традиційну головну прикрасу феску, нанести на тіло кримсько-татарські візерунки. За бажанням – майстер-клас зі створення малюнків на воді та гончарства від відомого кримсько-татарського майстра Рустема Скібіна. У мене було дві мрії, які не здійснилися. Це поїздити верхи на коні, навчитись гончарній справі. Ось одна вже здійснилась, тому що я дуже рада. Відчуття присутності в Криму підсилюють кримсько-татарські та українські музичні гурти та співаки «Мусафір», панк-рок-гурт «Шатур-Гудур», «Курбаси». Спеціально з окупованого Криму приїхала співачка Ельвіра Серехаліл, яка вже не один рік збирає півостровом пісні свого народу. Музика, культура, традиції кримськотатарського народу тут, під відкритим небом в центрі історичного Києва, боляче нагадують. Землю корінного народу півострова нині у біді, окуповані російським агресором. Це кримський дім, де його корінний народ, кримські татари і етнічні українці, які там живуть, зберігають вірність кримській землі, і вони залишаються відданими українській державі. Кримський дім об'єднує серця. Це значить те, що саме усвідомлення всім українським суспільством, що без повернення Криму, без відновлення державного суверенітету над Кримським півостровом просто не може статися міцної, європейської, потужної української держави. В Криму дуже багато людей, які люблять Україну, які зберігають вірність, які зберігають гідність. І ніколи не вірте тій лжі про те, що хтось щось забув, хтось до чогось звик, і що хтось забув про батьківщину. В Криму досі багато людей, які ні за які гроші не продадуть свою душу. І саме під кримськотатарськими напівами в оточенні кримськотатарських майстрів гостро відчувається. Лише мова, культура, народні традиції допоможуть зберегти і повернути Україні її український Крим. Нельзя пренебрегать культурой, нельзя пренебрегать культурой как очень мощным инструментарием для того, чтобы и объединять сердца, и идентифицировать себя как политического украинца, которому очень важно принимать участие в строительстве такой страны, в которой будут мечтать жить наши дети. Особливий біль Криму – бранці, яких запроторили за грати окупаційна влада. Для підтримання їх родин на фестивалі збирають гроші та пишуть листи усім політв'язням – кримським татарам, українцям, полоненим морякам. Бажаючих було так багато, що у організаторів скінчились заготовлені листівки. Далі писали на звичайному папері. Для ребят очень важна поддержка, каждое письмо, каждое доброе слово, чтобы вера не пропала в победу. Просто неба проходить презентація фільму громадського телебачення про військовополонених моряків. В ньому вся історія, відомі і нові факти, інтерв'ю з хлопцями, за якими журналісти їздили до Москви. Це настільки боляче, що так відбувається в нашій країні. Таке беззаконня із боку сусідньої держави. Мурашки на тілі говорять самі про себе, тому що за кожною цифрою стоїть людська історія.
Підтримати рідний Крим, підтримати молодих кримськотатарських митців, поетів, музикантів, які творять і зберігають сьогодні культуру в окупованому Криму, приїхала Джамала. Для неї День Незалежності особливий, бо її народ так очікує на свою незалежність. Дуже важливо не забувати, дуже важливо знати про те, що це наша частина, це наші з вами українці, і вони просто живуть там. Зараз так сталися обставини, що вони там, але це наші люди. Зараз така можливість показати про те, що в Криму йде життя. Воно не таке легке, як в нас з вами, але все одно вони пишуть музику, вони борються на своєму рівні, розумієте? І я знаю, що обов'язково вони будуть з нами разом. Виступ Джамали тривав понад годину. Пісні українською, англійською і кримсько-татарською від авторів з Криму. Коли залунала «Шлях додому», здавалось, з північного Києва вона сягне її рідного Криму. Вікторія Бойко, Василь Синісин, Заман, АТР.